На Київщині у селі Крушинка в ході чергової перевірки працівники «Київоблгазу» виявили витік газу в приватному будинку. Як з'ясували пізніше, проектно-технічна документація щодо підведення палива до помешкання взагалі не відповідає дійсності. Мешканці роботі газовиків перешкоджали, тож останнім довелось викликати поліцію. Чому вони допускали працівники? З якої причини? Ви будете так відповідати на запитання? Ні, не буду. Мешканці цього приватного будинку у селі Крушинка, що на Київщині, не допустили до газового лічильника працівників «Київоблгазу», коли ті саме перевіряли контрольні показники та проводили інвентаризацію обладнання. Більше того, фахівці виявили за однією з адрес витік палива, тож огляд був необхідним. Спеціалісти кажуть, така несправність може призвести до вибуху чи пожежі. За даною адресою була наявність витоків газу, яку ми локалізували. Також абонент не надав доступ до того, щоб ми зняли лічильник газу, який є належністю АТ «Київоблгаз», тобто обмінний фонд. З приводу цього, цих порушень було складено акт відключення. За словами сусідів, мешкає у цьому будинку Андрій Золотухін, брат топ-менеджера регіональної газової компанії пана Ігоря. І саме Ігор Золотухін не пускав фахівців «Київоблгазу» на подвір'я та саботував роботу. Однак після приїзду поліції та журналістів чоловік зник. На переговори, так би мовити, відправив жінку, що не представилась. Вони зайшли, відключили без якоїсь причини газ. Ні, я не являюсь родичем РГК. Ігор Золотухін – директор компанії 104UA, що працює під брендом РГК. Чоловік, очевидь, забувся, що перед законом усі рівні. Фахівці «Київоблгазу» кажуть, такий саботаж роботи може коштувати життя, адже обладнання в аварійному стані може призвести до вибуху. Тому, якщо споживачі не допускатимуть спеціалістів до обладнання, на них складатимуть акт відключення газопостачання згідно з кодексом газорозподільних систем. Нині ж перевірки у Фастівському районі тривають. Юлія Нічволода, Віталій Даник. Новини «Правда тут».